Шановне панське товариство, я хочу від імені нашого державного історико-культурного заповідника «Трипільська культура» привітати вас із прийдешніми новорічними святами, із Різдвом. Хочу сказати, що за цей 2019 рік ми багато чого встигли зробити, можливо, більше не встигли, що планувалося, але принаймні у нас були спільно з Інститутом археології прекрасні розкопки, ми отримали велику кількість нових археологічних знахідок, у нас було дві трипільських толоки, ми зробили реконструкцію історичну до сторіччя оборони Умані від більшовиків армії Української Народної Республіки. Ми прийняли участь і виграли грант від Українського культурного фонду і от завершили нещодавно його. Це більше тисячі артефактів трипільської культури наших і Зборщівського музею Тернопільщина. Ми відфотографували, оцифрували і створили сайт, де тепер кожен з вас може зайти на tripilia.com і все це оглянути. В тому числі передивитися нашу експозицію, наші свята музейні, які ми проводимо. Але підсумовуючи все, хотілося, щоб на наступний рік, взагалі на ціле десятиліття 20-х років, от для мене постійно 20-ті роки – це минулого століття. Ось ми дожилися, що 20-ті роки 21-го століття, і вони мають для нас бути вирішальними, переломними. Ми маємо вийти із оцієї довготривалої боротьби із Совком на кінець, перемогти і піти своїм європейським шляхом. При цьому, вітаючи вас з Новим роком і додаючи хоч трошечки новорічного настрою, несніжного, на жаль, хочу нагадати один із таких віршів новорічних, де є сніг. Тихо сіє грудень снігом через сито. Новим роком десь шампанського налито, десь вітри дрімають, стогнучи в дротах. Десь назавтра їх чекає довгий шлях. Облетіти, пообдути 100 доріг, щоб під вечір важко сісти на поріг та й нашіптувати вуличним котам, що де бачили і як воно десь там. З Новим роком вас! Новим роком та Різдвом. Нехай у 2020 році в нашу країну прийде мир та спокій. Добробуту і щастя у кожного родини. Нехай всі образи забудуться. Нехай кохання буде взаємним. А дружба щирим. З Новим роком! Шлемо нам